Кількість вакцинованих від кору у Запорізькій області зростає. Щеплено більше половини дитячого населення та понад 9 тисяч людей з груп ризику – лікарів, освітян, силовиків. В червні кількість захворювань на кір зменшилась втричі у порівнянні з лютим. Для вироблення достатнього колективного імунітету проти кору залишилось вакцинувати 24 тисячі дітей, кажуть у Запорізькому лабораторному центрі МОЗ України. Корепаратит краснуха делается поливалентной вакциной, проводятся детям в год и в 6 месяцев плановые прививки, бюджетные вакцины и бесплатные прививки. В этом году план выполнения за 6 месяцев у нас составил 52%, то есть в принципе это очень неплохо. Есть вакцина, вакцина у нас 2,5 раза больше, чем необходимо в целом по области, 54 тысячи есть доз вакцины. Есть план в каждом лечебном учреждении, которое отвечает за вакцинацию. План. Дети приглашаются на прививку. Анализируется ежемесячно процент, план выполнения прививок. Чтобы до конца года у нас охват вакцинации составил не менее 95%.